Згідно з медичною реформою, на Миколаївщині буде створено 4 госпітальних округи. Нині документи знаходяться на затвердженні у Кабінеті міністрів. Обласний центр та ще 7 прилеглих районів – це один із округів. Населення близько 700 тисяч осіб. Відтак, для надання цілодобової ургентної допомоги на базі ЛШМД та міської лікарні номер 3 запрацюють медзаклади інтенсивного лікування. Для цього вивільнять 35 койко-місць та перенесуть у Дубки. Переміщені будуть в межах одного міста ліжка туди, де кращі умови будуть для перебування пацієнтів. Це перше. Ні одна людина, яка зараз знаходиться на робочому місці, має кваліфікацію, вона не буде скорочення. Хірургам з лікарні швидкої медичної допомоги така реорганізація не до вподоби. Вони побоюються взагалі залишитись на вулиці. Проте головний лікар ЛШМД іншої думки. Єдине два врача, которые идут к Александру Петровичу, это сын нашего городского хирурга и еще один молодой доктор Передерий, который здесь отмечен. Напротив остальных фамилий, все они остаются, потому что у них 6 вакантных посад. А с вами разговаривало отделение, которое остается в полном составе. На тепер хірурги з міської лікарні номер 3 щовівторка надають ургентну допомогу пацієнтам після впровадження реформи цілодобово. У нас все это есть. Мы уже 21 год, к вашему сведению, может, большинство из вас должно знать об этом. Мы по вторникам дежурим и оказываем точно такую же помощь жителям города, и плюс еще оказываем по многим отделениям помощи жителям области. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.